организации парковки. Теперь и наша участь настала. Эвакуировали нашу машинку. За то, что мы здесь стояли. Ось на цьому місці була моя машина. От зараз машина від'їжджає, і ось так я і стояв. Тільки чуть-чуть на пів метра, напевно, ліворуч. Дніпрянин Сергій Логутенко залишив машину біля бордюру. Відійшов по справах. Коли повернувся, автівка була вже на евакуаторі. На прохання поставити її на місце представники КП «Міськавтопарк» не реагували. Тоді пан Сергій подзвонив адвокату і викликав поліцію. Пішли спілкуватися з поліцією. Щось вони там вирішували, щось сказали один іншому, але 10-15 хвилин і моя машина вже поверталась на місце. Так вирішилось. Сергій погоджується сплатити штраф, адже він запаркувався біля пішохідного переходу на відстані менше, ніж 10 метрів. Але якби машину евакуювали, довелося би платити ще близько 2000 гривень. На думку водія, існує проблема з нестачею паркомісць і поганою організацією самих парковок. Тому біля переходів люди паркуються постійно. Якщо вони приїжджають в 9:30, то вже є рибка, яку треба ловити. Вже стоїть машина, вони не шукають нікого. Загружають і на Курсантську. Вигрузили на Курсантській, поїхали сюди. Приїхали 100%, тут вже є машина, загрузили і поїхали. Коли у нас відбувається евакуація транспортного засобу, це не що інше, як обмеження права володіння, користування та розпорядження майном. І, звісно, воно відбувається без жодного судового рішення. Тобто ідея евакуації транспортного засобу взагалі полягає в тому, щоб оперативно усувати перешкоди дорожнього руху, а не для превентивної якоїсь міри, щоб більше особи ніколи так не паркувалися. У листопаді минулого року представники інспекції з питань паркування стверджували, кількість порушників серед водіїв з кожним місяцем зменшується. Задача такої не стоїть, знаєте, тобто без розбирательств там привлечь всіх. Тут сама головна задача, ну, як наша інспекція, це, грубо говоря, навести, тобто порядок, да, уменшить теж кількість там неправильних парковок. Щодо порядку, то роботи ще чимало. Пан Сергій тепер намагається не порушувати правила і залишає авто в іншому місці. Але й тут проблема. Неможливо знайти паркомат. Без оплати можна отримати штраф. Я вже сплачував ці штрафи, я знаю, як це відбувається. Бригада йде по місту, доходить до місць паркування, сканує інформацію, машину і виписує штраф. Але чому? Тому що, напевно, власник автомобіля не знайшов, де паркомат. Або паркомат дуже далеко, їх не вистачає. Або він не працює. Бачимо, що дніпряни готові дотримуватись закону і йти назустріч місту. Але система поки що недосконала. Чи стане вона найближчим часом зручною для людей – питання відкрите. Георгій Марков, Тарас Іванов, новини 9 каналу.